І друге доручення, яке я даю Міністерству економіки і торгівельному представнику України, ми ввели низку санкцій проти Російської Федерації. Проте один з ключових елементів – це закупівля нафтопродуктів Російської Федерації, чомусь не попали у санкційний список. Тому я прошу Міністерство економіки опрацювати механізм заборони придбання нафтопродуктів з країни-агресора, ким є Російська Федерація. І на п'ятницю, щоб ми винесли і одне, і друге рішення на позачергове засідання уряду.